YouTube канал дитячі аудіокнижки українською. Навіть монстри чистять зуби. Джесіка Мартінелло. Навіть монстри чистять зуби. Не віриш? Тоді слухай уважно цю книжку і дізнаєшся, що сталося з маленькою дівчинкою, яка не хотіла чистити зуби. Стережись, там може чекати на тебе найстрахітливіше із найжахливіших чудовиськ. Коли я була маленькою, то просто ненавиділа чистити зуби. Ото вже задала перцю батькам. Скільки історій про маленьких мишенят та про зубну фею вони для мене вигадували. Не буду чистити і край. Тобі колись випадало зустрітися з монстром? Для мене найжахливішим чудовиськом був зубний лікар. Аж доки одного вечора, коли я замість того, щоб чистити зуби, корчила собі пички у дзеркалі ванної, душова шторка раптом заворушилася. Чудовисько! Я опинилася носом до носа з кошлатим монстром, який саме збирався почистити зуби під душем. Звісно ж, ніхто мені не повірив. «Наступного разу вигадай кращу відмовку», – сказав тато. Тоді я набралася духу і відсунула душову шторку. Чудовисько тремтіло у ванні. Воно перелякалося ще більше за мене. «Ку-ку», – пробелькотіла я до нього. «Хай», – писнуло воно ледве чутно. І виявилося не таким уже й страшним. «Чому ти чистиш зуби?» «Я от ненавиджу їх чистити». «Усі мають чистити зуби. Хіба ти не знала?» Чудовисько сілося поряд зі мною і заходилося пояснювати. «Навіть найстрахітливіші з найжахливіших монстрів чистять зуби. Знаєш кошмарище з-під ліжка? У нього надзвичайно чутливі зуби, тому його зубні щітки зроблені з дитячого волосячка. Воно найм'якіше у світі. Ось чому кошмарище засідає в дітей під ліжком і полює на волосся. А про лохнеське чудовисько чула? Воно чистить зуби, а їх у нього безліч. Не менше 2 разів на день. Йому навіть довелося найняти гномів, щоб чистили 2-й ряд. Зуби там дуже гострі і швидко засмічуються. Навіть підвальний монстр чистить зуби. Взагалі зуб у нього тільки один, але він чистить його вранці і ввечері не менше 2 хвилин. Це дуже зайнятий монстр. У нього зовсім немає часу, та все-таки. Але насправді є ще найстрашніше чудовисько. Тримайся від нього подалі, попередив волохатий монстр. Оце так, здивувалася я. Невже гірше кошмариська з-під ліжка? Так. Набагато гірше. Його звати Карієс. На вигляд він нічогенький, та ще й крихітний, але ти на це не зважай, бо насправді він найгірший із монстрів. Його улюблена здобич – зуби. Зуби монстрів, зуби дітей, зуби дорослих і навіть зуби тварин. Коли цей маленький монстрик накидає оком на якийсь зуб, то нападає на нього, прогризає в ньому дірки і залишається там жити. Ось тоді зубик починає боліти. Справжній кошмар.
Але зустрічей з карієсом можна уникнути. Це не важко. Просто чисти зуби вранці та ввечері. Не менше 2 хвилин. І не забувай про чарівну зубну пасту. Вона оточує зуби невидимим захисним бар'єром. Пий молоко, їж сир. Це зміцнює зуби. Щодня давай їм трохи роботи. Хрумти фруктами та сирими овочами. І головне – поменше цукру та цукерок. Так, погоджуюсь, це найскладніше. Та якщо попри всі перестороги ти все ж зустрінешся з карієсом, єдиний, хто зможе перемогти цю зловорожу потвору – це зубний лікар. Ой, ні! Тільки не зубний лікар! Це він справжнє чудовисько! – закричала я. Ні-ні-ні! Що ти? Це не так! Доведеться розкрити тобі секрет. Пам'ятаєш, він весь час носить маску. Це, щоб карієс його не впізнав. Він аж ніяк не монстр, він супергерой. Ну, добре, переконав. Але чистити зуби страшенно нудно. Що ж, прогнати нудьгу дуже просто. Ти можеш чистити зуби з кимось за компанією, як пиловий монстр. Можеш чистити зуби, поки приймаєш душ, як це роблю я. Або танцюючи і співаючи, як кошмарисько з-під ліжка. Знаю, я буду чистити зуби, як монстр темряви. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.